Сьогодні село Бобовище прощалося з загиблим захисником Сергієм Логойдою. У храмі звучить молитва за упокій душі загиблого героя. У сьогоднішній день із смутком на серці, в душі, жалем, ми прийшли у цей Божий храм, щоб перш за все помолитися. Часто ми молимося в церквах, просимо Господа, Господи, поможи нам в тих чи інших моментах життя. Деколи благодаримо Бога, щоб Господь дав нам сили, кріпості. Але сьогоднішня молитва – це за упокій нашого брата, воїна, героя нашої батьківщини, новоприставленого Сергія. Немає слів, немає якихось таких внутрішніх почуттів, щоб передати жаль, біль родині, але ми повинні говорити про те, що Господь є наш сотворитель всієї землі і нас також, і Він є розпорядник нашого життя. Сергій Іванович Логойда народився 5 червня 1978 року. Проживав у селі Бобовище. Був одружений та разом з дружиною виховував сина та дочку. Пішов захищати Україну добровольцем у грудні 2023 року. Родина не хотіла відпускати чоловіка на фронт. Проте Сергій був стійким у власних переконаннях. Вдягнув форму, взяв зброю до рук та став військовослужбовцем 128-ї окремої механізованої бригади. Сьогоднішній день ми проводжаємо новоприставленого героя-воїна Логойду Сергія, який прожив на всю землю 45 років, народився в селі Чарівцях, навчався в Лоховській середній школі, прощається від дружини Тетяни, з якою прожив в місті 23 роки. Я пам'ятаю той час, 13 числа, травня 2000 року, коли він прийшов до мене додому і сказав: священник, я хочу женитися, повінчайте нас. Мужньо боронив державу та захищав її незалежність. Проте 18 лютого 2024 року родину Сергія сколихнула сумна звістка. Під час виконання бойового завдання в селі Роботино Запорізької області ворожа куля забрала життя героя. Темні сили почали війну. Війну між добром і злом. Святі отці кажуть, що поле битви – це серця людські. Але бачимо, дорогі браті і сестри, що на нашу державу прийшла реальна війна, видима. Російська Федерація із злом, вона вторглася в нашу державу, Україну, і почали нещадно вбивати людей, нищити інфраструктуру, вбивати наших прекрасних молодих воїнів, які захищають терени нашої держави. І якраз величайший подвиг іменно цього воїна Сергія, який не пожалів своїх сил, у нього були плани на майбутнє, він, залишаючи свою сім'ю, самих близьких, рідних, іде, щоб захистити нас від ворога. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя. Дякуємо Сергієві за його подвиг заради держави. Пам'ять про кожного захисника житиме у серцях українського народу вічно, адже герої не вмирають.